Рішення Сполучених Штатів про виділення допомоги відвернуло катастрофу від України і від усього західного світу. Адже Путін розраховував, що Україна залишиться без зброї. Так прокоментував рішення Конгресу двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в інтерв'ю з Дмитром Гордоном. За словами політика, в Україні є всі можливості, щоб стояти в цій війні. Водночас у Заходу є всі можливості, щоб допомогти нашій державі у перемозі над ворогом. Якщо сьогодні мати повагу до фактів, то факт є те, що в Україні є всі можливості, щоб стояти в цій війні. Це перший факт. Другий факт. В західного світу є всі можливості, щоб допомогти Україні перемогти в цій війні. Це так само другий факт. Третій. Не дивлячись на всі труднощі, які є сьогодні в Україні, з якими ми стикаємось, ми залишаємось оптимістами. Ми не песимісти. Тому ми, як реалісти з оптимістичними настроями, можемо виграти війну. Шлях кривавий, важкий, довгий. Але іншого варіанту немає. Ключові моменти інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде подивитися в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».